і на славу імені Твого Пресвятого, і подай щедру благодать людям Твоїм, щоб усі вони, споглядаючи на образ прапора цього і герба, і слідуючи за заповідями Твоїми, були страшними вони для супротивників їхніх і відігнанням, наступаючи на них сил диявольських, щоб були вислухані молитви їхні, і щоб одержали від Тебе обіцяні блага небесні, що Ти приготував для тих усіх вірних своїх, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння зі народним Твоїм Сином, Пресвятим і Благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віки. Благословляється і освячується прапор і герб оцей об'єднаної громади, окропною водою цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.